Вітаю! Ви дивитесь 12-й канал. Продовжуємо спілкуватися про здорове харчування. Сьогодні про серцево-судинну систему, яка забезпечує життєдіяльність всього нашого організму. Тому про неї особливо важливо дбати, зокрема, через те, що ми їмо. Про це мені сьогодні розповість дієтолог-нутриціолог Анна Ковальчук. Вітаю вас у студії. Вітаю. Найперше, про серцево-судинну систему – це те, що її підживлює із харчування. Адже, враховуючи, що кров перебуває повністю по всьому нашому організму, від голови і аж до п'ят, то, відповідно, всі елементи, які знаходяться в нашому організмі, десь із нею циркулюють. Найбільше буде підвищувати, це, мабуть, біофламоноїди. Це те, що міститься в цитрусових. Угу. Тобто, також буде корисним лікопін, він міститься в помідорах. Це витяжка із помідорів. Угу. Тобто їсти помідори, так як от раніше говорили, що помідор схожий там трішки на серце, і його їсти – це корисно. Так, також листкова зелень, білок, жири мають бути, але жири мають бути здоровими. Це дуже добре буде і для репродуктивної системи, для кровоносної також. Ви говорили про нутриціоїди, так, якщо я не помиляюсь? Біофламоноїди. Біофламоноїди. Добре, що це? Це такі із цитрусових, тобто витяжка із цитрусових. Це може бути апельсин, ну все, що відноситься до роду цитрусових. Тобто це не безпосередньо сам апельсин, там, ні. Лимон чи щось? Це може бути шипшина, також вона відноситься. Також важливо звернути увагу на антиоксиданти. Вони будуть покращувати роботу серцево-судинної системи та зміцнювати її. Такі як вітамін С, рутин, тобто воно теж буде зміцнювати. І потрібно вживати продукти, де це міститься. Чаї, я знаю, містять антиоксиданти? Чи це може сприяти хорошій роботі серцево-судинної системи? Дивлячись, які саме чаї. Тобто є чай з шипшиною, але, знову ж таки, їх буде потрібно вживати дуже довгий період. Це від 3 місяців до півроку. Ще раз уточню, за лимони, апельсини і цитрусові інші. Все ж таки, якщо їх їсти окремо, а не у витяжці, так як ви говорили, то це не буде давати такого ефекту. Якщо ми в день з'їмо певну кількість, то так, результат може бути і доволі такий непоганий. Отже, далі люди все ж таки не так багато можуть споживати цих здорових продуктів, які можуть покращувати серцево-судинну систему, і, відповідно, їдять шкідливо. Після цього в результаті виникають холестеринові бляшки, про що мені найчастіше говорять кардіологи, з якими я, зокрема, спілкуюся і у студії. Що може на це впливати? Чи дійсно все те, що ми от їмо, воно потім в результаті відкладається навіть на наших судинах? Все, що ми споживаємо їжу, воно оброблюється шлунково-кишковим трактом, печінкою, жовчиною підшлунковою. Тобто це залагоджена робота. І, звісно, воно буде впливати на серцево-судинну систему. Це, зокрема, будуть ліпопротеїди низької щільності. Це міститься поганий холестерин, а поганий холестерин ми беремо саме із продуктів харчування. Тому це напряму буде залежати від того, яку їжу ми споживаємо. От, власне, про ці бляшки. Чи зрозуміло, звідки вони беруться? Від яких продуктів? Чи це щось смажене? Чи це якийсь забагато м'яса? Чи що це? Це взагалі трансжири. Трансжири ми відносимо, це шкідливий цукор, рафінований, і всі оброблені продукти. Це м'ясо, ковбаси, хлібобуличні вироби, якщо вони не з грубого помолу. Добре, але ми це споживаємо щодня. Ви кажете, оброблення, тобто м'ясо має бути якось інакше приготовлене для того, щоб не було ось цих трансжирів, чи як? Оброблені – це мала на увазі, тобто ковбаси, всі види – копчені, в'ялені. Найкраще вживати – це нежирне м'ясо птиці, свинину можна теж, але хоча вчені говорять, що краще мінімізувати такий вплив саме червоного м'яса. Ну, його можна вживати, бо там також міститься багато корисних амінокислот, білків. А чи можна все ж таки щось змінити в харчуванні або навпаки додати, аби ось цих бляшок, які в результаті можуть там закупорювати наші судини, не було або вони розсмокталися? Тому що таке дійсно іноді трапляється навіть в кардіології.
Вони мають взагалі бути, бо є поганий холестерин, є хороший холестерин. Тобто і від хорошого холестерину залежить те, як в нас будуть смоктуватися і інші вітаміни. Тобто хороший холестерин, він синтезується в печінці, і з його саме синтезується вітамін D3. А поганий холестерин, він теж має бути, але є допустимі норми. Якщо це завищує норму, то тоді вже потрібно, наприклад, звернути увагу на питний режим, і обов'язково також має бути фізична активність. Тут найкраще будуть це кардіотренування, вони будуть зміцнювати серцево-судинну систему. Якщо ми беремо із продуктів харчування, це може бути продукти, які містять хороше джерело там вітаміну С, до прикладу. Тобто, знову ж таки, цитрусові, як варіант. Так. Добре, що можна додати із біологічно активних добавок до нашого раціону, аби все ж таки серцево-судинна система залишалася здоровою, тому що це дійсно важливо для людини будь-якого віку, і враховуючи якісь і переживання, нерви, особливо в період, в який всі ми живемо, це буде особливо корисним для кожного. Так, є такі добавки, як, наприклад, омега-3, це корисний жир, він буде підживлювати серцево-судинну систему. Ще може бути також вітамін С, він буде зміцнювати стінки судин, капіляри, рутин, який входить часто до складу комплексів, і він підсилює дію якогось там певного компоненту, який вже там міститься, теж буде корисним. Ще може бути глід, він буде допомагати нормалізувати саме артеріальний тиск, і дуже добре, коли він йде разом із вітамінами групи Б. Як зрозуміти, який саме комплекс потрібно пити, тому що ви назвали багато елементів, і я так розумію, кожен із них – це окрема таблетка. Так, це краще пізнається більш в такому індивідуальному спілкуванні. Тобто в когось є аритмії, тахікардії, часто звертаються люди після операційний період, в когось може бути варикозне розширення вен. Це, до речі, зачасту виникає від поганої роботи шлунково-кишкового тракту. Якщо говорити про вік, то зазвичай якого віку люди звертаються до вас і хочуть все ж таки подбати про своє серце? Це більшість, мабуть, вже йде після 30 до 45, десь приблизно в цих межах. Частіше звертаються з тахікардією, з такою швидкою втомленістю або з частими головними болями. Це може бути навіть спазм судин головного мозку. Чи можна отримати у вас консультацію для того, щоб зрозуміти, що саме потрібно пропити для того, щоб серцево-судинна система працювала добре? Так, звісно. Як це зробити? Можна зателефонувати за нашим мобільним, безпосередньо відвідати наш магазин. Також можна лишити заявку на сайті. І ви безпосередньо зможете проконсультувати людину, що їй варто додати до свого харчування. Так, там ми вже більш детально розбираємо потреби людини саме і з яким запитом вона звертається. Тобто, що її найбільш хвилює і чому вона віддає таку більшу перевагу. Я дякую вам, що відповіли на мої питання. Якщо підсумувати, то усім нам для покращення серцево-судинної системи потрібно споживати більше цитрусових, більше томатів, помідорів звичайних, які ось буквально влітку були в кожного, їх було вдосталь. Ну і, звісно, додати до раціону біологічно активні добавки, зокрема магній, кальцій, вітамін С і так далі, про що ви розповіли. І, звісно, в Анни можна отримати персональну консультацію для того, щоб зрозуміти, що потрібно конкретно вашому організму. Дякую вам. Дякую і вам, шановні глядачі, що залишалися з нами протягом цього часу. Якщо маєте ще додаткові запитання про те, як покращити серцево-судинну систему і її роботу, тому пишіть у коментарях. І до зустрічі. Бережіть себе, будьте щасливі. Магазин «Вітаміни» з Німеччини «Санкт Бернхард» у Луцьку, вулиця Винниченка, 45. Або на сайті vitaminsgroup.com.ua.